Пісня двадцять перша. Бійка на потоці. Тільки що прибули до броду потоку, до бистрого ксанхту дієвого сина, Ахілло розтяг їх і одних до міста пігнав по долині, по котрій вчора ахеї тікали, як лютував Ектор. І вони тікали, і славна Я Іра туман напускала, з дороги збивала, а другі загнались у потік глибокий, і падали з плеском, і хвиля шуміла, і в береги билась. І вони із криком по воді бовтались, з кругів вибивались. Мов Сара Натая од вогню здіймається і летить до річки, полум'я палає, і вона від страху падає на воду. Отак от Ахілла на славному Ксанхті вода закищила От людей та коней. І ратища лицар на березі кинув на Мирику сперший, а сам із мечем лиш кинувся маною і лихо задумав, і став він рубати. І почали крики по воді вставати, вода кривавіти. Як риба порою від свині морської, тікає від страху у лиман широкий, а вона лякає, котору попаде, то так і трояни на тому потоці ховалися в кручі. І він, нарубавшись, ще дванадцять хлопців захопив живими на заплат Патроклу Мені тієї сину. Він їх, як оленів, страхом ополошив. І пов'язав руки тими поясками, що вони носили на сорочках шитих, і звелів одвести на бистрії судна і кинувся знову врагів побивати, і взрів лікаона прямового сина, що тікав із річки, а його Ахілло пійняв колись було в його винограді, нічу налетівши. Він острою міддю обрубував смокву, полудрапка ладив, аж йому на лихо ахілло вахілло. І взяв його в судно і продав до Лімну. викуп дав за його славний Ясоненко. І Етіон Імврський заплатив немало. Дістав його звідти і післав Арисву, А він утік звідти і додому дістався. І днів одинадцять серцем веселився, прибувши із Лімну, в дванадцятий знову попався Ахіллу, котрому судилось його проти волі к невиду послати». Його, як побачив хоробрий Ахілло, що він без шолома, ратища й щита, що все він покидав, бо в його од і підпокотився, покотився, і ноги ослабли. Зітхнув сам до себе і до себе мовив Велике я чудо бачу я очима, як ті трояни, що я побивав їх, підіймуться знову з підземної мраки, як оцей зледенний, проданий долімну, сюди повернувся. Його не спинило і море широке, що многих спиняє. Нехай ще зазнає і ратища мого. Тогді я побачу і переконуюсь, чи прийде він звідти, чи його запинить земля сировая, що й сильних пинить. Так він собі думав, а той і підступався, щоб до них упасти, бо тяжко бажав він утекти від смерті та чорної хири. І кинув Ахілло ратищем у його. Но він нахилився, обняв його ноги, і ратище остре йому за плечима у землю устрягло, тіла не поївши. І обняв він ноги одною рукою, а другою сильне ратище сціпивши, голосив і мовив бистрими словами Змилуйся, Ахілле, зумилосердися. Надо мною можна милосердя мати. У тебе я хліба попоїв святого, тогді, як узяв мене з винограду та продав долімну далеко од роду. Тогді тобі дали сто волів за мене. Тепер я там триста, дванадцятий день лиш як я по нещасті прибув до Ільйону, а тепер я знову до тебе попався. Не милий я дію, коли він і знову мене звів з тобою, безвічним і мати Лавхтоя Альтівна мене породила. Альтій, її батько, царює в Лелегів, у славнім підасі коло Сатнієнту. А сама Лавхтоя була за Пріамом, і двох породила, і обох ти згубиш. Брата Полідора уже погубив ти, у первому строї ратище пустивши. А тут і я згину, бо вже із рук твоїх живому не вийти, коли знов попався. На тебе, я прошу, не вбивай, Ахілле. то не рідний брат мій Ектор Шоломенний, що убив у тебе найлучшого друга. Отак Пріаменко у його просився, но почув од його не радає слово. Не говори блазню, не каже про викуп. То коли Патрокло ще день Божий видів, тогді я порою жалував троянів і брав їх живими і давав за викуп. Тепер ніхто в мене не втече від смерті, кого тільки в руки візьму під ільйоном. Ніхто, а найбільше прямо відійти. Умри, ти, милий, і чого то жити. Умер і Патрокло, ще лучше за тебе. Бачиш, який сам я хороший, великий, і батько мій славний, і мати богиня. Но й мені от смерті не втекти лихої, чи рано, чи ввечір, чи в самий полудень прийде і по мене, як хто мене вдарить, чи ратище мострим, чи з лука стрілою. Промовив, а в йому і серце зніміло. Він ратище кинув і простягнув руки. Ну ахілло зразу мечем його вдарив, в шию, по ключині весь меч усадився. Він ниць повалився, по землі простерся. І кров витікала, землю напувала. Аж його за ногу потягнув Ахілло, і скинув на річку, і до його мовив Отут твоє місце із рибами разом, вони твою рану от крові оближуть. Не мати оплаче тебе на постелі. А скамандр у море занесе глибоке, і, граюче риба, вигулькне із води і поглене тіло твоє, лікаоне. Будете ж вигинуть до звалу ільйону. Будете тікати, а я побивати. Не буде у поміч і потік широкий, хоч ви йому часто і биків небитих на дари даєте і водите коней. Будете вигинуть, поки вас не стане за того Патрокла та за тих ахеїв, що ви їх без мене край суден побили. І вчув потік теє і тяжко озлився. І став дума дідуму, як йому Ахілла того втихомирить та стать за троянів. Тим часом Пільєнко з ратищем наскочив на Астеропея, сина Пілегона, того Пілегона, що його от Акса мала Паревія, найстарша ядочка, в Акесаманія, з потоком обнявшись. Но той против його вийшов із потоку, два ратища мавши, і Ксангт йому сили додавав, бо злився, що стільки молодців погубив Ахіллу без жадного жалю. І тільки що близько обидва зійшлися. Первий запитався, хоробрий Ахілло, хто ти такий смілий, що йдеш проти мене? Проти в мене йдуть лише діти нещасливих. Аж син пілегонів до його промовив Та що ти, пільєнку, питаєшся, роду? Та я із далека, аж із Пеонії. Привів до Ільйону пеонське військо, і днів одинадцять, що я у Ільйоні. А рід мій походить ославного Акса того, що найкращо в світі воду має. В його пілегон був, а я в пілегона, і те Ахілле, зо мною побийся. І одвів Ахілло ратище пілійське. Но Астероб зразу два ратища кинув, бо він був звичайний з обох рук пускатий. Одно в щит попало, тільки не пробило. Золото, дар Божий його не пустило, а друге на лікті праву руку здерло, аж кров показалась. А само далеко в землю закопалось, тіла не поївши. Кинув і Ахілло ратищем летучим, і Астеропея думав повалитий, та в його не вдарив, а вдарив у берег, і до половини ратище всадилось. Тоді Пілієнко з мечем розігнався, а той схопив живо ратище Ахілла та не міг добути цілою рукою. Тричі поривався, думав, що добуде, і тричі не здужав. І тільки в четверте кинувся добути ясен Еяченків, а з його Ахілло і висадив душу. Він його ударив мечем коло пупа, і черево вийшло, і тьма очі вкрила. А Ахілло зразу кинувся на груди, обдер його збрую і до його мовив Лежи так, небоже, не сил тобі битись, синові потоку із сином Кроненка. Твій рід от потоку безстрого походить. А мій рід походить від самого Дія. Родив мене батько Владар Мірмідонський. Пілій Еяченко, а Еяк от Дія. Краще дій Небесний від земних потоків, кращі його діти від дітей поточних. Ксанкт, який великий, і той не заступить, бо з дієм Кроненком битися не може. З ним ні цар не може зрівнятись, ніби страя річка океан глибокий, що з його виходять моря і потоки, Всякі джерела. Й глибокі, но і той порою дрижить перед дієм, як коли ударить ясними громами. І ратище мідне із берега вирвав, А того й покинув на Піску лежати. І мертвеє тіло вода захопила, і в'юни, і риби його обгорнули, і нирок почали тлущу об'їдати. А Ахілло знову пішов на пеонів, щоб же понад берег кинулись тікати. Як тільки узріли, що їх отамана на лютії бійці погубив Пільєнко і вбив Хтерселоха, Міда Астепіла, Мніса Хтрасія, Енай Охвалеста, і був би ще других погубив пеонів, щоб потік глибокий не став чоловіком, та з глибини свої до його не мовив Ахілле, ти тяжко почав лютувати. безсмертні вічно тобі помагають, но коли дій воли в троян тобі бити. Так же не на поле і там побивай їх, бо всі мої гирла трупами заперлись, і я через трупи не можу у море воду проливати, а ти все лютуєш. Перестань їх бити, дивний отамане. Аж до його мовив скорохід Ахілло. А хочеш скамандре, то так воно й буде. Дай Троянів тільки до міста загнати та зектором стати його попитати, чи він мене згубить, чи я його згублю. Промовив і знову взявся до троянів. Аж до Аполлона став потік гукати. Що ж ти, срібнолукий, не сповняєш волі дія Кронієнка, казав Кронієнко, троян спомагати, аж поки вечірня мрака не надійде, землі не покриє. І скочив Ахілло посеред потоку, з берега крутого і потік надувся, заклекотав тяжко, І всі тії трупи, що побив Ахілло, покотив водою і, Як віл ревучи викидав на берег, А живих, що в кручах його поховались, закривав від смерті бистрою водою. Навкруги Ахілла хвиля підіймалась, і в щит його била, з ніг його валила, і зав'яз Ахілло рукою вхопився, но в'яз повалився із берегом разом, і загатив воду гіллями густими і ліг, як та кладка, з берега на берег. І здригнув Ахілло, і кинувся з кручі, бистрими ногами побіг через поле. Но бог і по полю гнався за Ахіллом чорною водою, щоб того Ахілла таки втихомирить та стать за троянів. І скочив Ахілло, як ратищем кинуть, бистро, мов орел той хижий, чорнокрилий, швидкий і бистріший із цілого птаства. Отак і він скочив. Міч на його грудях страшно забряжчала. Він кинувся набік, но той за ним гнався з шумом превеликим. Як той водовідник з джерела крутого на сани та ниви воду напускає і заступом чистить рівчаки для неї. Вода, як полється. камінці маленькі котяться під нею. Вона по горбочку бистро пробігає і переганяє. Так чорна як хвиля за бистрим ахіллом гналась безустанну. Бо боги сильніші. Скільки раз вагався скорохід Ахілло стати та пізнати, чи усі безсмертні, які є на небі, на його завзялись, стільки раз і хвиля Божого потоку била його в плечі, що ступать Ахілло, то потік і вдарить його попід ноги і вибере в його пісок під ногами. І крикнув Пільєнко, глянувши на небо Ніхто мене дію от цього потоку рятувати не хоче. От був би я послі, но ніхто не винен тому із небесних. Одна тільки мати, що мене здурила. Вона говорила, що я коло трої згину під стіною од стріл Аполлона, вбив би мене Ектор, чоловік хоробрий. Так зате я мав би і храброго збрую. А тепер я гину безславною смертю у сьому потоці, ніби свинопастой, що восени хвиля його захопила. Мовив і в годину посид та павлада. Коло його стали у постаті людській, руку в руку брали, словом потішали. І первий промовив Посидій могучий Хай тебе, Пілієнку, теє не лякає, бо ми із безсмертних по милості дія стоїмо за тебе, і я і Паллада. Тобі не судилось згинуть від потоку. Живо він затихне і сам ти побачиш, а ми тобі радим, коли слухать хочеш. Рукам ти от бійки не давай покою, поки не залучиш троян до ільйону. Тогді ти, однявши у Ектора душу, вертайся до суден і матимеш славу. Так йому сказали та й пішли к безсмертним. А той побіг полем радистої мови. но й поле водою за ним заливалось. Пливало оружжя молодців побитих, пливали й трупи. Високо скакав він от того напливу. І трудно потоку було одоліти супроти паллади. Но скамандр ще більше злився на Пільєнка, здував свої хвилі, підіймав високо і до Симоента, гукаючи, мовив Збиймо, брате, силу всього чоловіка, бо живо він місто прямо візьме. Перед ним завзятим трояни не встоять. Вставай же, де живо, та наповняй стоки водою з джерелів, усіх забери їх. Та підійме хвилі та з шумом колоди каміння, щоб нам його збити. Бо він замагає, і, як бог панує, на йому ні сила, ні вид не поможе, ні пишне оружжя, що ляже в болоті, і запливе мулом, я його й самого пісками засиплю, каміння покрию, не зберуть ахеї і кісток од його, таким його мулом занесу великим. Там його й могила, не треба, буде й гробу йому висипати. Есть йому робити. І з клекотом сильним напав на Ахілла і піною вдарив, трупами, крівлею, і хвиля червона Божого потоку стіною піднялась, обняла пільєнка. І скрикнула Іра в страху за Ахілла, щоб його не взято потоком великим, і до свого сина і хвеста сказала Устань, кривоногий, сину мій єдиний, не стид тобі буде стати проти ксанхту. Устань лише живо та підійми пламінь, а я йду Зефіра й холодного нота просить підійняти великою бурю, щоб голови й збрую троян попалити, полум'я несучи, пали понад ксанхтом і ліс берегами і його самого. Не вважай на просьби, ні на його грізьби. І не спадай з сили, поки не гукну я. Тоді ти затримай, вогонь незгасимий. Пустив кривий і хвест, вогонь незгасимий. І спершу на поле і попали в трупи, що в полі лежали, побиті ахіллом. І висохло поле, і води не стало. Як бурій осінній виноградну ниву сушить у годині, тішить господарів, так висохло поле, трупи погоріли, і він пустив пламінь ближче до потоку, Запалали іви, мирики і в'язи, запалав і кипер, і ряст, і латача що вкривали стоки безстрого потоку. Звелись в юний риби, і одні по кручах, а другі по стоках сюди й туди вились, заморені духом і хвеста кривого. Запалав потік сам і словом промовив І хвеста, нікому тебе не зборотий. І сам я з тобою битися не буду. Перестань от гніву, а Троя на хіло хайжене до міста. Що мені за діло? І палав. І мовив, а стоки кипіли, як котел порою на вогні великім, наповнений тлущу доброго підсвинка, кругом закипає, підпалений сущу. Так горіли стоки, й вода закипала от і хвеста сили. Тоді він до іри, і змучений тяжко, на силу промовив Чого син твій іро, за всіх мене мучить. Не стільки я винен, скільки тії другі, що взяли на себе помагать троянам. І коли ти хочеш, так я перестану, хай він перестане. А я ще клянуся троянам у злиднях руки не давати, щоб ціла є троя вогнями палала і її палили хоробрі ахеї. І тільки почула і рабіло плеча До їх хвоста зараз промовила мати. Годі з тебе, сину, бо так не годиться безсмертного бога за людей карати. І погасив їх вест вогонь незгасимий, і по стоках хвилі знову покотились. І Ксанхт усмирився і перестав вест. І, і ра їх розняла, хоч сама ще злилась. Но другі безсмертні були у незгоді, і різна думка на їх серці була, і вони збігались криком превеликим. І земля стогнала, і небо гриміло, і дій на Олімпі серцем веселився з божої незгоди, і боги недовго без діла стояли. Ярій почав діло, і з ратищем первий скочив до паллади і почав паладу словами ганьбити. Що ти, псяча мухо, колотню заводиш, на що горде серце тебе підбиває? Чи ти пам'ятаєш, як ти раз на мене тид'янка підбила? А сама у мене ратище пустила і тіло порвала. Тепер, що вчинила, за все ти одячиш. Промовив і вдарив по страшному щиту, що його і дію несила пробити, а ярів запалі по йому ударив. Но та, отступивши, підхопила камінь, що лежав на полі, острий та великий, що давні люди поля межували, вдарила по шиї і силу одняла. Впав він на п'ять гонів і запилив патли. І гримнула збруя. Паллада всміхнулась і живо до його мовила, хвалячись Не думав ти блазню, скільки я сильніша, що здумав до мене з силою рівнятись. Тепер розплатився за матерні муки і одібрав кару за те, що Ахеїв на бійці покинув і став за троянів. Сказала і знову очі одвернула. А того за руку повела урода, і тяжко стогнав він, і ледве був живий. Аж теє узріла і рабіло плеча, і враз до паллади проворно сказала Глянь но, ну, незбори, мадієва я дочко, знову псяча муха повела Ярія із лютої бійки. Ану, дожени їх. І Паллада рада кинулася зараз і вдарила в груди сильною рукою, і в неї зімліли і ноги, і серце. Впали вони разом на землю родючу, а та я над ними мовила, хвалячись. Якби то в Троянів усі таки були сильні та одважні, що виходять битись, проти вуахеїв, як сяя урода, ярієва дружка, що вийшла на мене, давно б ми от бійки усі перестали, поваливши місто Іліон поважний. І на тю мову Іра усміхнулась, а землетряс сильний мовив к Аполлону. Що ж ми стоїмо так, коли ті почали, то й нам не годиться стидно нам, не бившись, іти до Олімпу у дієву хату. Починай, молодший, мені не пристало, бо я й старіший, і відаю більше. Чи забув ти блазню в безпам'ятнім серці, скільки ми з небесних коло Іліону набралися лиха, як од дія, та Лоомедонту за певною плату цілий рік служили, і він рядив нами. Я троянам стіни висипав широкі, щоб місто троянське було незвалиме. А ти, Аполлоне, випасав для його волів круторогих на іділіснії. А коли нам ори вислужитись дали, Лавмедон лукавий забрав нашу плату, та ще наругавшись, одіслав от себе. Тоді казав зв'яжей руки і ноги і продасть в неволю на виспу далеку. А обом грозився вуха повтинати. І ми тогді гнівні одійшли од його, злючись, що дав слово, і його не стримав. Тепер його людям ти став помагати, і того не хочеш, щоб троє не згибли смертею лихою, з дітьми і з жінками. Аж до його мовив Аполлон стосильний треба землетрясе розуму не мати, щоб з тобою битись із за того люду, що мов тає листя. То з'явиться пишний і плодами поля себе поселяє, то гине без духу. Лучеми обидва отбійки спочинем, а ті нехай б'ються. промовив і знову назад обернувся. Побоявся битись із батьковим братом. Аж його мислива сестра заганьбила, його Артемида почала ругати. Тікаєш стосильний, сильний, даєш посидію і свою замогу, і славу велику. Для чого ти блазню того лука носиш? Щоб ти мені у батька більше не хвалився, як ти перед нами колись похвалявся, що битися станеш проти Посидія. Но її на теї Аполло не мовив, а тільки сердита дієва жінка ганьбила мисливу бридкими словами Як ти сміла, сукове, йти проти мене, будеш тобі лихо, хоч ти й лука маєш, дій тебе дівчатам львицею поставив і дав їх губити, котру захочеш. Лучше тобі звірів по горах стріляти. Аніж на сильніших виходити битись, а коли ти хочеш, так зараз пізнаєш, скільки я сильніша проти твоєї сили. Мовила і разом за руки схопила лівою рукою, а правою взяла з плечей її тулу і тулою стала по завушках бити, стріли розсипати. І стала богиня однеї тікати, мов тая голубка в скалу утікає, Як її не вдалось, я стребу пійняти. Так вона тікала, покинула й тулу. Тоді аргобоєць промовив до літий. Не буду я літо битися з тобою, бо з жонами дія трудно воювати, і ти перед всіми те казати, що мене зборола селою страшною. Він мовив, а літа підібрала стріли, що всюди валялись по цілому полю, і всі, позбиравши, пішла за дочкою. А та аж до дія пішла до Олімпу. І, плачучи, сіла батьку на коліна, на ризу пахучу, і її кроненко пригорнув до себе і з усміхом мовив Хто ж той із Олімпських так тебе зневажив, як ніби ти лиха кому наробила. Аж йому на те є, мовила мислива Зневажила, батьку, жінка твоя Іра, що з неї вся ваша колотня та бійка. Так вони обоє собі розмовляли, Аполлон тим часом пішов до Ільйону. Бо тяжко боявся за городські стіни, щоби їх Данаї всей день не розбили. А другі безсмертні пішли до Олімпу, і одні сердиті, а другі веселі, сіли колодія, а Хілло ж тим часом завряд губив коней і самих троянів. І як дим підходить до самого неба, коли горить місто від Божого гніву і завдає людям і праці, і туги, так туги та праці завдавав Ахілло. Прям на ту пору із башти дивився і пізнав Ахілла. Перед ним трояни купою втікали, отпору не було. І сплакав він тяжко, і зійшов із башти, і до воротарів почав говорити Держіте ворота в руках на отворі, щоб військо до міста могло утікати, бо Ахілло близько і нам лихо буде. А коли все військо перейде у стіни, тоді ви ворота знову запираєте. Щоби він пропащий в стіни не забрався. І враз воротарі ворота відкрили, і світ показали ворота відкриті, пішов і мисливий троян рятувати, А тії до міста, до стіни крутої, в поросі, жажденні, бігли через поле. І той по них слідом із ратищем гнався. Серце його кріпло, і слави бажало. Тоді б таки трою ахеї узяли. Тільки на ту пору, Аполлон мисливий, підняв Агінора Антинорієнка. Він йому дав силу і став коло його, Щоб його від смерті в пору рятувати. Набук похилившись і хмарою вкрившись. А той, як заглянув храброго Ахілла, виступив, но серце тяжко защеміло. І здихнув він тяжко і став розважати Як я от Ахілла стану утікати, Туди, куди й другі од його тікають, то він мене зловить і певно погубить. А як дам Пільєнку гнатися за ними, а сам мимо міста побіжу од його, полем Іліонським, добіжу до Іди, і там під горою в чагарях сховаюсь, то ввечері вийду, змиюся в потоці і смерком прибуду знову до Ільйону. На що моє серце думає про теє? Щоб він мене в полі на лихо побачив та догнав своїми безстрими ногами. Тоді я запевно не втечу від смерті, бо він хоробріший із цілого світу. А лучше я вийду прямо проти його, бо в його і тіло ріжеться од міді, і душа єдина, і сам кажуть смертний, тільки йому славу подає кроненко. Так до себе мовив і ждав на Ахілла, і серце палало до війни та бійки. І як парт порою з дрімучого лісу вийде намисливця, серцем не боїться, І не утікає, як собак почує, А вдарять стрілами, чи ратищем кинуть, то він і пробитий бійки не кидає, поки не поборе або не загине. Отак Агінор той Антинорієнко не хотів утікати, з ахілом не бившись. І взяв перед себе випуклого щита, Ратищем прицілив і гукнув до його Мабуть, ти Ахілле, дуже сподівався забрати сьогодні троянське місто, но ще много лиха від його зазнаєш, бо є нас немало, що за батьків милих, за жінок та діток Ільйон порятуєм. Може, коло його і сам ти загинеш, дарма що ти лицар і славний, і смілий. І мовив і кинув сильною рукою і в голень ударив, но не пробив тіла, тільки забрящало оливо на ній. І ратище мідне знову одлетіло, і божого дару воно не пробило. Тогді Пілієнко став на Агінора. но Аполлон сильний не дав йому слави, а взяв Агінора обволік туманом і дав йому тихо одійти од бійки. А сам Пілієнка одводив од війська, бо, взявши на себе постать Агінора, почав утікати, а то й його гнати. І поки він полем пшеницею гнався, і думав підняти його на скамандрі, а полон стосильний з ума його зводив, даючи надію, що він його зловить. Тим часом трояни цілою товпою кинулися в місто, і місто повніло ніхто не лишався в полі за стіною пізнати, хто живий і хто ліг на полі, а кожний до міста утікав охочий, кого тільки ноги живого донесли.